Вітаю, друзі! У нас з'явився Patreon. Якщо вам подобаються наші відео і ви маєте бажання підтримати технічний розвиток каналу, то ви можете зробити це прямо зараз за посиланням у описі або за підказкою у правому верхньому куті. Гарно дякуємо, шановні шанувальники нашого каналу. Цінуємо кожного. Вітаю вас, шановні поціновувачі, критики, підписники каналу Кохви Професора. Ну, сподіваюся, що усі ці іпостасі рано чи пізно поєднаються у єдину. Критикуйте, висловлюйте свої думки щодо нашого контенту, підписуйтесь, натискайте на дзвоник. Ну, сьогодні у нас такий, ну, для мене цікавий, важливий гість, да, от, за діяльністю якого, за національно-патріотичною діяльністю я слідкую вже достатньо давно. Це, ну, зараз ви є якимось депутатом, от не знаю, ну, спочатку представлю, мабуть, це Олег Вітвіцький, да, а от конкретно із регаліями, можливо, ви мені тоді допоможете, да? Ну, я так розумію, ви зараз лідер, ідейний натхненник такої от організації «Імперський блок народів». Чи я помиляюсь? Можливо, якось по-іншому потрібно, да? Ви даруйте, але ви помилилися в назві, бо насправді антиімперський блок народів. Ой, я вибачаюсь, ну це від хвилювання. Да? Якщо б був імперський, то я би, мабуть, з вами тут не спілкувався. Ні, насправді так, якщо дозволите, ми відродили діяльність антиімперського блоку народів, і я зараз є виконавчим директором цієї структури, а також очолюю Українську інформаційну службу, тобто певну інформаційну агенцію міжнародну, яка тут відновила також своє представництво в Україні. Тому, ну, принаймні на даний момент це будуть коректні статуси. Якщо говорити про наукову якусь сферу, то, власне, є кандидатом історичних наук. Кандидат історичних наук, а тема, я читав вашу біографію, тема пов'язана із національним рухом, чи от коли ви Тема пов'язана із національною ідеєю і розвитком в першій чверті ХХ століття і про роль і місце в розвитку національної ідеї представників духовенства Української церкви, в першу чергу греко-католицької, адже досліджував саме Східну Галичину. Ви займалися політичною діяльністю, я так розумію. Там, ну, вибачаюсь, якщо знову щось переплутаю, там партія, Українська Галицька партія, чи щось я, можливо, плутаю, так? Ні, саме так. Крайнім проектом, який політичний, в якому я працював, це була ОГП, але це було ще, так би мовити, в минулому житті, тобто в довоєнному житті, коли ситуація в Україні дозволяла займатися політикою. Ми створили дуже таку добру команду, але зараз, мабуть, не варто про це багато говорити, тому що, ну, ситуація змінилася і зараз не до партії, не до політичної боротьби, назву таким чином. А саме ми повернулися, верніше, до такої громадської роботи, волонтерської роботи, ну і до інформаційного фронту, що не менш важливо, тому що попри те, що наш головний фронт, і я погоджуюся, як дехто говорить, що єдиний фронт – це є збройний фронт, це є та лінія зіткнення передова, на якій наші хлопці і дівчата захищають нашу рідну землю свою і нашу Україну. Але разом з тим існують і інші напрямки боротьби, і я вважаю, що напрямок інформаційний, він є теж не менш важливим, він є доволі актуальним, а тим більше, якщо він пов'язаний якраз із тим, що може допомагати у збройній боротьбі, то це також є, як на мене, доволі актуально і важливо. Ну, якщо дозволите, ще от останнє питання, перш ніж ми будемо говорити про діяльність антиімперського блоку народів. Я ще раз вибачаюсь, це от, знаєте, коли в мене такі
досадні випадки бувають, да, то це от я називаю ніколи, що Штірліц не був так близок к провалу. Ну, тобто, назвавши вас імперським блоком, да, виходить як якийсь агент з протилежного боку. Ну, це Ну, звичайно. я тоді маленьку ремарку скажу, що Мгм. в свій час окремі ідеологи, мислителі українські ХХ століття розглядали тему розбудови української імперії. Тобто, в даному випадку, якщо так подивитися на цю Ну справу, так, щоб ми, ага. щоб ми вже зараз не віддалялися від теми, проте якраз гасло і головний, якби базовий принцип АБН, антиімперського блоку народів, а перед тим антибільшовицького блоку народів, є свобода народам, свобода людині. Тому воно абсолютно не вбачає якихось імперських моментів, виключно якраз антиколоніальні і боротьба за свободу, за незалежність це є ключові, якби напрямки і фактори, на яких в яких рухається наша структура. Ну, до цього повернемося. Так, я розумію. Ну, я хотів ще от таке питання. Ви створювали для дітей, да, я так розумію, у 2015 році таку абетку, повстанську абетку, так, от славно звісно, да, і наскільки я зрозумів, да, такого героя, як Алярмик, да. Так, так. Ага, оце от також. Ну, я пам'ятаю той період, да, як підгорало там, ну я ж сам з Луганська, да, у моїх Мгм. ідеологічних супротивників, да, і просто супротивників. Да, і от я пам'ятаю, наскільки вони там плювалися слиною. До речі, цей проект зараз ну, існує, да, ну він тоді наробив резонансу, да, чи він ну, закінчився? Насправді це був ще 2013 рік, якщо бути Мгм. точним. Тобто повстанська абетка друкувалася ще в умовах, коли при владі була партія регіонів і Мгм. їхній президент, якщо так можна вже тільки в ретроспективі його назвати. І насправді це книжка, яка, на мою думку, народжена Революцією Гідності, адже перша її презентація відбулася тут у Києві, якраз 1 грудня 2013 року, коли вже розпочався Майдан, коли Мгм. розпочалася Революція Гідності. І, власне, так, хоч я її писав більше як такий дитячий проект, але вона зачепила всі вікові категорії в той момент. І як я вже потім також жартома говорив, що аудиторія повстанської абетки була від 3 до 103 років, так би мовити. Але я Мгм. знаю про ті моменти, про які ви говорите, адже бачив не тільки якісь схвальні позитивні відгуки на повстанську абетку, адже я її потім перевидавав, мабуть, 6 або 7 разів. Вже Мгм. боюся точно пригадати. І це був наклад понад 15 тисяч примірників, але також допомогли мені стати з цим проектом відомими якраз ці пропагандистські медіа Мгм. Московщини, тому що я в один ранок тоді, вже 10 років тому, якраз прокинувся знаменитим, коли мені почали всі телефонувати і казати: ти бачив, ну, що Кисельов про тебе розповідав? Я кажу: та я ж не дивлюся ніяких НТВ, ніякі Мгм. Russia Today, ніякі інші канали. Але мені потім скинули посилання в Ютубі, і я дійсно побачив, що Кисельов розповідав про те, що в всіх українських школах дітей починають вчити по бандеровській азбуки, як він назвав це. Мгм. І фактично з того часу проект якраз Алярмик, український супергерой, став дуже популярним. Мгм. І з цією книжечкою я об'їздив всю Україну і не лише весь великий український світ. Проте, от за 10 років всі ті надруковані примірники, які в мене були, їх частково роздарувалося, частково десь там в бібліотеки передав чи на Мгм. презентаціях розповсюдив, і вони вже фізично також закінчилися. Було ще, до речі, прозова книжка «Пригоди Алярмика та його друзів», яка, можливо, не була настільки помітною, як в розвиток вже самої повстанської абетки. Але Мгм. знову ж таки, бачите, війна і все, що з цим пов'язано, трішки
змінила пріоритети, і, на жаль, поки що примірників повстанської абетки, які би ще можна було отримати чи придбати, фактично не залишилося. У мене самого десь там, ну, максимум 5-6 ще книжечок збереглося. Побачимо, якщо, ну, дочекаємося перемоги, дочекаємося мирного часу, тоді, можливо, повернемося ще до цього проекту. Поки що він такий відкладений, так би мовити, але так, це був один із успішних таких літературних саме проєктів, яким, можна сказати, я пишаюся і вдячний Богу за те, що благословив на такий проект. Ну, цікаво, цікаво, без сумніву. Я пам'ятаю, були навіть з'явилися в ЛНР якісь там ну, кальки якісь були навіть, да, там от. Було, абсолютно. Вони і кальки робили, і потім, от мені з Херсона, ми в Тернополі проводили, мабуть, рік тому, можливо, трішки менше, такий книжковий табір для родин ВПО, для тих людей, які переїхали тимчасово в Тернопіль, там з вашого Луганська, з там Донеччини, з Донбасу мається на увазі, і з півдня України. І от мені родина з Херсона розповіла про те, що вже в 22-му році, 1 вересня, діти, які там залишилися на окупованій території, їм вручали, я вже не пам'ятаю назву, ну але щось на кшталт повстанської абетки, але вже ця їхня якби пропагандивна азбука. А мою абетку, насправді, я маю про це також підтверджені дані, просто-напросто спалювали разом із Кобзарем, разом із творами, там, не знаю, Лесі Українки, Івана Франка. Ну, я вже не кажу про Степана Бандери, Ярослава Стецька чи Дмитра Донцова, це також було. Ну і повстанська абетка, на жаль, її спіткала така доля, що її просто фізично знищували в тих бібліотеках, які я дуже багато передав і на Запоріжжя, і на Херсонщину, і прифронтові міста, там Краматорськ, умовно, чи Лисичанськ і так далі. Тобто вона вся була десь там в Попасну, ту саму в районі Станиця Луганська. От все там було, але не знаю, яка доля склалася. Я знаю тільки точно, що варто буде, то вже повертаючись до того, що я сказав попередньо, мабуть, передати згодом вже в звільнені бібліотеки на наших звільнених територіях. Без сумніву, я погоджуюся з вами. Ну, добре, повертаємося, да, до вашої зараз головної діяльності. От що таке от антиімперський блок народів? Да? Це громадська зараз організація. Ну, який її статус? Ну і Це насправді одночасно, яка мета, можливо, да, от, філософія. Насправді, щоб для розуміння, антиімперський блок народів, він відновив свою роботу лише півроку тому, в червні місяці 2023 року. І станом на сьогодні це не є формалізована структура. Тобто ми не ставили собі за мету першочергово десь реєструвати, здійснити там державну реєстрацію і все подібне. У нас є на це інші наші структури, громадські організації, які легально діють в Україні. А антиімперський блок – це є відродження відомого і славного антибольшевицького блоку народів, який був створений, до речі, рівно 80 років тому. Зірвали питання з язика, да? Це от продовження, я так розумію, історичної традиції. Так? Адже і антибольшевицький блок народів в 43-му році, і антиімперський блок народів в 2023 році, обидві структури, вони створені з ініціативи Організації українських націоналістів з підстягу Степана Бандери. Тобто бандерівці створювали і опікувалися діяльністю АБН під час Другої світової війни, після Другої світової війни, вже в умовах холодної так званої війни, до розпаду імперії зла. І, відповідно, відновили діяльність саме з ініціативи УНБ у 2023 році. Це не якесь таке, скажімо, чиясь особиста ініціатива, це є рішення Великого збору ОУН.
і відповідно на виконання постанов і рішень Великого збору ОУН Бандерівська відновила діяльність антиімперського блоку народів, і мене вповноважено бути виконавчим директором, тобто фактично керівником, координатором цього проекту. І власне, от він має з одного боку ніби і піврічну історію, з іншого боку, ми відчуваємо цю тяглість, яка є дуже важливою у нашій справі. І з другого боку, ця тяглість вона викликає ще інший момент. Це є відповідальність, тому що ти розумієш, що ти продовжувач справи того самого Степана Бандери, Ярослава Стецька та інших відомих чи невідомих лідерів антибольшевицького блоку народів. Ну, можливо, я в чомусь помилюсь. Я от для своїх глядачів, можливо, да, там з представників інших там корінних народів, да, як зараз в нашому середовищі називається пост Росії, так от. Так. Хотів би, ну, приблизно, ну, в курс справи ввести, да, от 1943 рік, да, чи 44-й, 43-й, да, я так знаю. 43-й, да, от, поступово змінюється ідеологічний базис, да, ну, ОУН і Української повстанської армії, правильно от я говорю, так? Так, відбувся був надзвичайно великий збір, де до певної міри було внесено певні корективи саме в ідеологічну базу ОУН, ну, на етапі війни, на етапі завершення вже фактично війни. Тобто, ну, головна зміна стратегії, да, від ну, такої опори на власні сили у здобутті незалежності, так, української, да, чи там міркування Донцова. Це збереглося. Якраз опора на власні сили збереглося, але вона масштабувалася, розширювалася і направлялася на співпрацю поневолених народів в напрямку здобуття спільної мети. Славнозвісний цей плакат з'являється, да, де от горить в'язниця, тюрма народів СРСР, так, і ідуть повстанець, да, на першому там плані, за ним там представники, ну, там, з Кавказу, да, от я там пам'ятаю так візуально. Це знаменитий дереворит, унікальна така техніка, яку виконав в свій час повстанський художник Ніл Хасевич. Ну, для мене він дуже відомий і надзвичайно талановитий, але, можливо, більшість українців і не лише мало знає про нього, тому при нагоді раджу пошукати інформацію про великого генія українського народу, невизнаного, на жаль, тому що він, воюючи в УПА, фактично прийняв героїчну смерть і залишивши по собі якраз роботи. Одна із них це, власне, і є такий, якби, візуалізація антибольшевицького блоку народів. Ніл Хасевич, да, от я, власне, зацікавлено, ну, подивлюся обов'язково, да, от там на його цю творчість. Так, ну, добре, ну, тобто, ну, а я бачу, ну, ви, м'яко кажучи, в темі, так, от, скажіть, будь ласка, ну, да, от ми говоримо про такий ідеологічний перехід певний, да, зміну стратегії, до звернення до інших народів СРСР. А скажіть, будь ласка, ну, в попередні роки, да, чи існувала хоча б, ну, колись там, ну, от, ну, як би сказати, да, от, наші вороги, да, говорять про те, що ОУН сповідувало ідею там, ну, якоїсь такої виключеності, да, національної, да. От на вашу думку, чи колись вона була там, ну, в період, не знаю, Донцова там, коли він написав націоналізм, да? Чи колись була притаманна оця ідея, хоча б, ну, на йоту? Чи це просто от з самого початку якийсь такий ідеологічний міф, да? Ну, російський, да? Що це, щоб поєднати із нацизмом, да? От. Я переконаний, що, власне, діяльність ОУН, вона надзвичайно є міфологізована, але
якщо говорити з боку саме більшовицької імперії, то в негативному світлі. І от всі ті кліше, всі ті стереотипи чи імперські наративи, вони ще поки що не до кінця, так би мовити, випарувалися, хоча вже маємо визнавати, що діяльність ОУН зараз дуже можна різні способи бачити, наскільки вона є органічна і природня для українців, для нашого суспільства. Наприклад, вітання "Слава Україні! Героям слава", яке було вітанням в організації українських націоналістів, воно стало загальнонаціональним привітанням. Ним вітаються керівники держави, керівники військові наших збройних сил. Той самий марш українських націоналістів, який був офіційним гімном ОУН "Зродились ми великої години", є славним наших збройних сил України. І червоно-чорний прапор разом із синьо-жовтим прапором вважається прапором не тільки національно-визвольної боротьби, але і зараз на рівні є прапором багатьох підрозділів, які боронять Україну на південних чи східних наших кордонах. Але треба дивитися глибше те, про що ви питаєте. І хочу сказати, по-перше, привідкрию таку таємницю. Можливо, хтось з колег-істориків мене виправить, але я думаю, що я маю рацію. Дмитро Донцов ніколи не був членом Організації українських націоналістів. Він був ідеологом українського націоналізму. Він співпрацював, мав контакти, спілкувався з тим самим Коновальцем, чи з Ярославом Стецьком Бандерою пізніше, але він як ідеолог не був ідеологом ОУН. ОУН мала своїх ідеологів, зокрема Юліян Васиян, один з таких провідних ідеологів, який, власне, закладав на першому установчому зборі 95 років, до речі, тому, в 29-му році, якраз будемо вшановувати незабаром 95-ту річницю створення ОУН, який закладав ідеологічні основи власне діяльності ОУН, той самий Микола Сціборський, Ярослав Стецько, вже згаданий мною, згодом там Степан Ленкавський, Степан Бандера як публіцист, бо він був не лише провідником, не лише керівником, а й достатньо таким добрим публіцистом і написав чимало ідеологічних праць, які укладені у збірку "Перспективи української революції". До речі, всі ці автори видаються в нашій українській видавничій справі видавництві, яке я хочу, користуючись нагодою, також порекомендувати. Це і твори Бандери, Стецька, Донцова, Васияна, Бжеського, Сціборського, багатьох інших ідеологів. І якраз от хочу навести дуже важливий приклад. Одна із книг, яка була фактично таким настільною книгою ідеологічною, написаною спеціально для ОУН моїм земляком Дмитром Мироном на псевдо Орлик, який, до речі, загинув, будучи членом похідних груп, не десь там на Західній Україні, як дехто собі вважає, що ОУН діяла тільки на Галичині там, чи на Волині, а саме тут, у столиці України, в Києві, біля оперного театру. До речі, на фасаді опери Київської є меморіальна дошка. Це те місце, де гестапівці, на секундочку, де німці вбили одного з провідних очільників ОУН на той час, так само, як були закатовані Олена Теліга, Олег Гольжич, Бандера і Стецько перебували в концтаборах. Багато інших фактів, які спростовують всі ці совєтські чи тепер московські наративи, так, і твердження. І говоримо про те, що ідеологія ОУН була завжди ідеологією українського націоналізму, який ніколи не мав нічого спільного з фашизмом, з нацизмом та іншими такими крайніми ксенофобними ідеологіями. Так, ОУН творилася в ті роки, коли вся Європа була така, якби на хвилі підняття національних питань, національних держав. І якраз Німеччина і Італія особливо форсували ці події, тобто абсолютно перетворюючи там свої ідеології на такі людиноненависницькі чи ксенофобські, які умовно не мали нічого схожого з українським націоналізмом. І якраз Дмитро Мирон Орлик
своїй Мгм. базовій праці ідея і чин України дуже чітко пояснює різницю націоналізму українського і нацизму, націоналізму і фашизму, націоналізму і навіть комунізму. Бо комунізм також на той час в певних колах мав якусь там свою популярність як ідеологія, а на території Радянського Союзу це було якби єдиною ідеологією. І хто хоче зрозуміти, в чому різниця, от направляю саме до праці Дмитра Мирона Орлика, написаної ще до війни, до Другої світової війни, «Ідея і чин України», де все там чітко і конкретно розставлено по поличках. А те, що ми говоримо про вже, власне, гасло «Свобода народам, свобода людині», яке було витворено вже в часи війни, справді воно було викликано певними також, якби, я би сказав, масштабуванням своєї діяльності з боку Організації українських націоналістів. Була створена в 44-му році Українська головна визвольна рада, так, яка Мгм. була таким своєрідним урядом воюючої України. А АБН, я вважаю, стало Міністерством зовнішніх справ, якщо можна так сказати, післявоєнним, також підневільної, на жаль, на той час України. І Ярослав Стецько, як багатолітній провідний діяч і керівник АБН, він виконував функції представництва, власне, України за кордоном. Бо коли ми говоримо про АБН, то це не лише про поневолені народи і не лише Мгм. про Радянський Союз колишній, тобто там про 15 республік, чи скільки їх там спочатку було. Це значно ширший якби контекст. Це і країни так званого соціалістичного табору. Причому, наприклад, дуже цікаво, що велику активність АБН проявляли наші сусіди мадяри, наші сусіди угорці. І вони ще тоді не були задурені оцією московською отрутою, як зараз. Вони ще дуже добре пам'ятали події в Будапешті, так, коли танки фактично давили національний ідентичність. виступ в Угорщині, так? І вони дуже активно працювали в антибільшовицькому блоку народів. Ті самі хорвати, ну я вже не кажу про там якісь Балтійські держави, але це була не тільки якби Східна Європа, а АБН в свій час розвинувся на весь світ, і були товариства прихильників АБН в Північній Америці, зокрема в Сполучених Штатах, в Канаді і навіть в Латинській Америці, що є надзвичайно цікаво. А от рік тому, здається, бачив чи фотографію Ярослав Стецько, здається, із Чан Кайши на Тайвані. Було таке от щось, да? Саме так. Це ще один дуже яскравий приклад, от те, про що я кажу, що і навіть що цікаво, що на Тайвань Стецько був відрядив після свого візиту, він був там кілька разів, але він навіть був відрядив цілу таке дипломатичне представництво, воно так і називалося. Тобто там якийсь певний час перебували представники від АБНу, які, власне, ну, працювали у форматі посольства з України на території Китаю, який був вільний від комуністичного Китаю, так би мовити. І така багатолітня співпраця, і навіть, я би сказав, дружба між Ярославом Стецько персонально і Чан Кайши, вона є, ну, справді такою легендарною, адже вони, як обидва лідери своїх народів, обидва такі затяті антикомуністи, власне, знайшли дуже багато спільного у своїй боротьбі. І тому, коли ми говоримо про АБН, я ще раз підкреслю, це була світова структура, тобто це і Європа, і Азія, і Америка, Південна і Північна. Тому ну, я вважаю, що в українській історії і в сучасності діяльність АБН, м'яко кажучи, недооцінена до певної міри, тому що, якщо говорити відверто, я вважаю, що є великий відсоток вкладу Ярослава Стецька і антибольшевицького блоку народів у процес розвалу Союзу Радянських Соціалістичних Республік. І це ще треба вивчати. Добре, що є вже перші спроби. Знову ж таки, наш сучасник, мій земляк,
Григорій Рій написав перше таке наукове дослідження по історії АБН, наріз історії АБН. І була не так давно, якраз в листопаді до 80-ліття, презентація цієї книги в Києві в кризовому медіа-центрі. А 19 січня, це я вже проанонсую, буквально незабаром, в річницю від дня народження Ярослава Стецька, така презентація відбудеться в Тернополі в Музеї національно-визвольної боротьби. Так що буде відео, будуть трансляції, і при нагоді запрошую всіх переглядати і відкривати для себе також сторінки діяльності антибольшевицького блоку народів. Добре, якось Григорій Рій, так? Я зрозумів. Правильно? Григорій Рій, нарис історії АБН. При нагоді, можливо, під час ефіру таке не прийнято, але якщо ми десь колись побачимося в Києві, то я думаю, з дозволу пана Григорія я зможу вам запрезентувати цю книгу. Це було б дуже доречним, да, дуже цікаво з цим познайомитися. Там, власне, і з автором хотілося. Якщо є контакти, я би хотів, мабуть, поговорити про це. Так, вона також була видана в нашій українській видавничій справі, в нашому видавництві, і ті книги, і нарис історії, і інші книги можна замовити. До речі, в нас є онлайн книгарня бандерівців, так просто заходиш і знаходиш в Гуглі собі книгарня бандерівців, і там всі книги по дуже на теперішній час демократичних цінах, без всяких тих накруток, які роблять інші видавництва. Ми пропонуємо для того, щоб люди читали і відкривали для себе і історію України, і історію українського націоналізму, і історію організації українських націоналістів, власне, та її тих структур, створених ними, як антибольшевицький блок народів, як інші структури, які існували і діяли як в Україні, так і за кордоном. Дякую. Так, будемо цікавитися, будемо розвивати, будемо популяризувати. Від історії, тут можна говорити, дуже цікаво. Це, і мене відверто затягує, я також цікавлюся, і є у мене і власні там якісь і статті, і книжка, проєкт книжки, серед іншого це розглядається український національний рух, його звернення, апеляція до поневолених народів. Перейдемо до сучасності, власне, до вашої організації. На що ви спрямовані? Також на створення, якогось координаційного центру, розвитку діалогу з тими ж підкореними народами? Чи що для себе виділяєте найпріоритетніше? Саме так і є, але скажу, з чого ми розпочали, бо я про це вже говорив на початку нашої розмови. Тобто, відновивши діяльність антиімперського блоку, потрібно було про це в першу чергу поінформувати всіх, як тепер модно говорити, стейкхолдерів, тобто всіх, хто буде зацікавлений у цій тематиці, у цій справі. І ми розпочали з інформаційних проєктів. В першу чергу створили сайт, який можна також спокійно знайти в інтернеті, abn.org.ua. І на цьому сайті ми розподілили кілька базових напрямків. Перше – це новини про нашу діяльність, про діяльність антиімперського блоку народів. Друге – новини, інформація про діяльність різних національно-визвольних рухів тих поневолених народів. Наступне – це історична тематика, тобто дуже багато, бо в нас є добрі архівні дослідження, багато документів, багато унікальних книжок, які ми оцифровуємо і публікуємо також на нашому сайті. І так ми вже поступово розпочали свою інформаційну роботу. Потім це перенесли безперечно в соціальні мережі. В тій самій мережі Facebook є сторінка антиімперського блоку народів. І що важливо повідомити і сказати, що сайт ми ведемо на 3 мовах. Це зроблено свідомо. В першу чергу українська, як наша рідна мова і та, якою ми, власне, готуємо матеріали. Потім їх перекладаємо на англійську мову, для того, щоб була можливість так само апелювати з тими темами і з тими позиціями нашими до цивілізованого світу. Бо світ має знати про те, що найкращий вихід для всього світу і
найкращий сценарій завершення цієї війни це не тільки відновлення кордонів 91-го року, це повний розвал Московської імперії. І тому ми на англійській мові це багато пишемо і перекладаємо. Ну і також на так званій, так би мовити, трофейній мові, на російській мові, тому що розуміємо, що одна з наших цільових аудиторій, якщо не ключова, це власне є ті, хто живе там, так би мовити, за перебріком, так, тобто і які так зазомбовані пропагандою, що до них напевне дуже важко достукатися, але тим не менше ми намагаємося системно, методично доносити і туди на російській зрозумілій їм мові оцю правду про історію, правду про сучасність, про боротьбу і про те, що потрібно підніматися на боротьбу проти своїх колонізаторів, проти імперців. І саме тому ми і створили телеграм-канал, відповідно, як дзеркальний від нашого сайту, який ведеться виключно на трофейній мові, але ми маємо дуже добру якби вже комунікацію, маємо чимало фідбеків від тих, хто нас читає, в тому числі на території так званої Російської Федерації. І це для нас дуже важливо, адже ми там пишемо про те, насправді, які є проблеми, з якими зараз стикається Московська імперія, про яку точно не розкаже ні Кисельов, ні Соловйов, ні там інші ті пропагандисти. Ми точно говоримо про те, що це колос на глиняних ногах, який от розвалиться, адже поступово війна, санкції, дурість тих московитів і їхнього керівництва, вони це все підточують. Але найважливіше для нас – це, власне, апеляція до тих поневолених народів, які є багаточисельними, ті самі татари, башкири чи башкорти, чуваші, представники країн Північного Кавказу, як то інгуші, чеченці, дагестанці, ті самі ногайці, яких так не чисельно зараз на території Федерації, але їх багато в світі, як і черкесів, скажімо, ті самі карели, ойрат калмики, буряти, якути, багато інших. І це також наша цільова аудиторія, з якими ми налагоджуємо комунікацію завдяки нашій інформаційній роботі. І маємо вже дуже добрі конкретні результати, якщо дозволите, я про них обов'язково мушу зараз сказати. Так, будь ласка. Перше, ми влітку зібрали в нас в Центрі національного відродження імені Степана Бандери такий представницький круглий стіл, де були якби три основні групи. Перше, якби представники АБН, друге, це були діючі народні депутати України та інші представники влади, і треті представники національно-визвольних рухів, оцих поневолених, хоча я краще волію говорити, вільних народів, де ми налагодили оцей такий майданчик, діалог. І ми запитали, що найбільше потребують якої підтримки, якої допомоги представники цих поневолених народів. Вони сказали про те, що вони не сумніваються, що Україна мусить, зобов'язана просто стати центром підтримки боротьби цих поневолених народів. Для того, щоб це відбулося, потрібно не лише проводити круглі столи чи робити якусь інформаційну роботу, потрібно, щоб це було елементом державної політики. Саме з цією метою депутати, які були на цій зустрічі, ініціювали створення у Верховній Раді, наприклад, Ярослав Юрчишин, який безпосередньо ініціював створення у Верховній Раді тимчасової спеціальної комісії з вивчення, з підготовки законодавчих ініціатив щодо підтримки поневолених народів. І така комісія була створена в Верховній Раді. До речі, якраз на День Незалежності, 24 серпня, було її затверджено. І вона вже фактично майже півроку активно працює. І в лютому місяці ми будемо мати перший такий публічний звіт цієї комісії перед експертами, перед громадськістю. І я так розумію, що підсумком роботи цієї комісії буде спеціальний закон України, який буде стосуватися підтримки боротьби поневолених народів на державному рівні в Україні. Це є вкрай важливо, тому що ми іноді любимо все перетворювати на гасла або якісь там, не знаю,
онлайн варіанти, віртуальні, так би мовити. Тут йде мова чітко про закон, який буде регламентувати, що це є елементом державної політики в Україні. Тобто ідеї АБН, антибільшовицького блоку народів, антиімперського блоку народів стануть частиною державної політики в Україні. І я вважаю, це є першим нашим таким вагомим досягненням, і ми продовжуємо працювати, консультуватися з приводу цієї теми із нашими парламентаріями. Другий момент Олег Дунда, я вибачаюсь, Олег от Дунда, да, також у вас є з ним. Так, пан Олег дуже активно працює в напрямку якраз підтримки боротьби поневолених народів, і він є керівником міжфракційного, якщо я не помиляюся, об'єднання за деколонізацію чи за розвал, можливо, воно називається Росії, не буду зараз, не пригадаю вже точно, але суть воно від того не змінює. Там є ще ряд інших депутатів, зокрема і Володимир В'ятрович, Ігор Гузь і багато інших, які зараз спільно напрацьовують, власне, із громадськістю і за експертними середовищами ось цей новий український закон. Наступне, що ми почули від представників поневолених народів, це те, що вони прагнуть зі зброєю в руках боротися за визволення України. Як ставитесь до такої ідеї? От хотів спитати, до речі, бо вона фігурує, да, постійно в бесідах. Абсолютно. Ну, по-перше, треба сказати, що ця ідея є не нова, адже ми знаємо про той самий батальйон Джохара Дудаєва, про той самий батальйон чеченський Шаміля, так? І про багато інших утворень таких підрозділів в лавах Інтернаціонального легіону. Але ця справа також, ну, до певної міри не велася методично. І було в ній чимало складнощів, які ми тоді почули влітку від представників поневолених народів. Наприклад, коли такі, які були учасники, наприклад, якути, так, сказали, що вони дуже би хотіли, вони не вимагали, чи вони не наполягали, але дуже би хотіли, щоб в їхньому підрозділі не було жодного росіянина. Тобто, так, як вони говорили, ми не хотімо воювати вместе з русскими. Для них русські так само, як і для нас. Це є вже, розумієте, таке, ну, ім'я нарицательне, таке дуже погане, так? Тобто, і вони, перше, знають, наскільки так звані русські, чи хороші, чи погані, наскільки вони зверхньо ставляться до тих самих якутів, бурятів, чи представників інших народів. І вони себе не хочуть асоціювати з росіянами. І саме тому тоді один із представників якраз Якутського національно-визвольного руху сказав: я готовий воювати за Україну, але давайте створимо батальйон чи підрозділ без русських. І нам це вдалося, ну не нам це вдалося, це ми тоді звернулися до тих органів, власне, які цим займаються в українському війську, і нам вдалося домогтися того, що створено Сибірський батальйон, який вже пройшов не тільки бойове злагодження, але вже і воює під Авдіївкою, в якому, можливо, не настільки чисельно, як би хотілося, але воюють ті самі, до речі, цей Добродій, який був у нас на круглому столі, зараз якраз є командиром цього підрозділу. І там є якути, буряти, татари, всі ті, хто, ну, вихідці із так званої федерації, але вони не є ні етнічними росіянами і себе не хочуть асоціювати з росіянами, а хочуть боротися зі зброєю в руках за звільнення України, таким чином виплачуючи якби свої зобов'язання, чи як вони називають борги, за ту навалу московську, хоча вони персонально до неї не причетні, але вони кажуть, ми все рівно, як колишні мешканці чи громадяни федерації, маємо нести відповідальність. Але я скажу більше, АБН розглядає ці підрозділи не лише як частину, хай невелику, але важливу Збройних сил України, але й прототип майбутніх національно-визвольних армій цих вільних народів, тих самих якутів, тих самих татар,
бурятів, ойрат-калмиків, ну не кажу вже про народи Північного Кавказу, які вже справді дуже довго воюють на стороні України, в першу чергу представники Ічкерії вільної, ті самі інгуші, дагестанці, але от зараз дуже приємно, що є і карели, які долучилися до нашого руху. До речі, незабаром буде в Україні представлено, власне, оцей карельський рух за незалежність. Тобто нам вдалося от і в тому напрямку здобути дуже практичний і чіткий результат, і зараз Сибірський батальйон воює за Україну. Ну, я вважаю це правильним. Ну, це така особиста думка, можливо, я маю бути більш таким нейтральним, але мені здається, що ця стратегія вона має бути, розглядатися серйозно, і я відчував ну, таку певну образу з боку різних представників, коли їм не надавалася така можливість, вони все ж таки хотіли. І я вважаю, що це потрібно робити. Розумієте, що це, даруйте, що переб'ю, що це надзвичайно складний процес, адже, грубо кажучи, дозволити громадянину Російської Федерації взяти зброю і воювати в лавах ЗСУ, це не так просто. Знаєте, перевіряються навіть, грубо кажучи, українці, які мобілізуються до війська, чи в них все гаразд з біографії, так би мовити, а не кажучи вже про представників держави ворога, так би мовити. Тому цей процес непростий, потрібно пройти чимало перевірок і все інше, що з цим пов'язано, але це потрібний процес. І я ще раз повторюся, що для нас важливо, що формуються вже майбутні війська вільних незалежних держав, які мають постати на руїнах Кремля, на руїнах тюрми народів, і, власне, допомогти зі зброєю в руках вибороти незалежність, тому що ми бачимо, що Росія розуміє тільки силу, Московщина може поступитися виключно у збройній боротьбі. Ніякі референдуми чи щось подібне не допоможуть. Тут мова йде, власне, про перенесення боротьби на територію Московської імперії, і не простої боротьби, не простих тільки там диверсій чи десь, щоб ракети добивали. Це також дуже важливо і потрібно, але щоб почалися національно-визвольні повстання на Північному Кавказі, на Ідель-Уралі, на Далекому Сході. Це може стати отим таким, якщо хочете, другим фронтом для України, який буде реальною допомогою для загальної перемоги. Ну, це я хотів би наголосити для моїх глядачів, представників національних рухів, що ніхто не проти, і навпаки, є таке в нашому українському середовищі, експертному, політичному, є таке розуміння, що це потрібно робити. Але є такі, цілком об'єктивні речі, які потрібно враховувати, тому, можливо, процес йде не так, можливо, швидко та так, як, можливо, там люди сподівалися. Але він йде, і ніхто не ігнорує таких прагнень. Я вам більше скажу, що третім таким прикладом, який вже, напевно, буде достатнім, коли ми говоримо про те, що нам вдалося зробити за півроку, не лише нам, я не кажу, що це виключно заслуга АБНу, але ми приклалися до того. Це є проект, тому що ми маємо готувати не тільки військо, не тільки військових із числа національно-визвольних рухів, але і майбутніх лідерів вільних незалежних держав, тобто політиків, тобто майбутніх президентів, керівників уряду, депутатів парламентів і керівників парламенту. А до речі, я хочу сказати, з цією метою, з метою підготовки таких лідерів не просто визвольних рухів, а майбутніх незалежних держав, ми започаткували також надзвичайно потрібний і важливий проект, який називається «Університет вільних народів». І в кінці грудня ми вже мали перший випуск цього освітнього проекту. Чому так швидко? Тому що він не розрахований як класичний університет на 4 чи 5 років. Це є такий онлайн-курс, дуже інтенсивний, який можна пройти за 2-3 місяці, максимум півроку, так би мовити. І ми вже в 2023
23-му році, так, мали перший набір і здійснили перший випуск в грудні місяці. І ми говоримо про те, що українці навчають представників вільних народів державотворенню. Це третє про те, що просили нас на цій першій зустрічі. Перше було державна підтримка України, є створена ТСК. Друге, збройна боротьба, ну, є Сибірський батальйон і не лише. Третє – це державотворення. І тут ми маємо університет вільних народів, також ініційований АБН, ініційований Організацією українських націоналістів-бандерівців. І я дуже тішуся і дуже пишаюся тим, гордий тим, що маю безпосереднє відношення до організації, до створення і до діяльності цього університету. І також пишаюся нашими випускниками, які зараз стають реальними лідерами своїх національно-визвольних рухів. І буквально от на цих днях, наприклад, прийшло нам сповіщення про те, що до одної нашої випускниці, до її родичів із Якутії розпочалися, на жаль, репресії вже там на території Якутії. До одного з наших студентів, Руслана Габасова, який є лідером башкортського національно-визвольного руху, також вже арештований його брат, вже кілька місяців перебуває, ФСБ його заарештувало і неможливо його випустити, тому що його звинувачують навіть не в тому, що він як людина здійснював якусь антидержавну діяльність, а за те, що його брат, ну, ви бачите, 37-й, 39-й рік повернувся туди. І за те, що, тобто, відповідають родичі за позицію, за принциповість, за національно-визвольну діяльність своїх там братів, чи батьків, чи дітей. І це також наші студенти Українського університету вільних народів. І це був надзвичайно інтенсивний, цікавий, класний курс, після закінчення якого можна спокійно вже претендувати на те, щоб вести політичну діяльність і розуміти, як працює держава, як працюють владні повноваження, як, власне, розвивати економіку, як забезпечувати якісь там речі, пов'язані із сферами там державотворення різними, національна безпека, інформаційна безпека, ну багато інших тем, які пройшли наші студенти. І хочу сказати, що в 2024 році університет продовжить свою роботу. Ми вже працюємо над другим набором, тому буду сподіватися, що ми ще більш якісніше, ще більш ефективніше попрацюємо, адже є великий запит. Представники національно-визвольних рухів хочуть навчатися, хочуть переймати український досвід, позитивний досвід, бо, звичайно, в історії України були різні досвіди, і ми про це теж говоримо. Враховуйте і помилки, вчіться на помилках наших, але позитивний досвід, будь ласка, беріть, використовуйте, тому що це вам буде великою допомогою. В свій час Україні ніхто так не допомагав, як ми це зараз можемо робити для представників Татарстану, Башкортостану, Ічкерії, Ойрат-Калмикії чи Карелії. Тоді цікава досить дуже розмова, але я так розумію, скоро вже відпускати, година спливає, так? Тоді от останнє питання, університет, Руслан Габасов, також наш добрий знайомий. Виходить так, є така дискусія в українському експертному середовищі, на кого робити ставку. Олег Дунда більше говорить про те, що в майбутньому, в дезінтеграції Росії, в формуванні там нового порядку постімперського потрібно робити ставку на якусь таку місцеву еліту. Можливо, і не дуже таку проперчену, можливо, якщо ви розумієте, про що я говорю. А хтось в основі стратегії бачить, що потрібно робити ставку на таких людей, як, наприклад, Руслан Габасов, тобто лідер Башкорту. Як ваша думка з цього приводу? Хто має бути нашими друзями? Я в першу чергу хочу втретє нагадати, але це дуже класно. Ключовий базис антиімперського блоку народів – свобода народам, свобода людині. Я вважаю, що це першочергове право тих самих башкортів, чеченців, дагестанців чи татар
визначати, хто повинен очолювати і приходити до влади в їхніх нових незалежних державах. Це є виключно їхнє право, і ми можемо лише їм в цьому напрямку допомагати. Є історичний досвід, другий момент. Є історичний досвід. Ми знаємо, що Москва завжди працювала за принципом кнута і пряника. Ну, вона і гірше працювала, але, зокрема, можна розглядати в такому контексті, в такій сфері. І ми бачимо, наскільки Московія серйозно купила діючі, ну, так звані, я вважаю, еліти в своїх регіонах, в своїх республіках чи краях. Ну, які приклади спливають на думку? Той самий сумнозвісний Кадиров, так, який, ну, ічкерійці його навіть не хочуть чеченцем вважати, тобто манкурт, запроданець і вся ця його кліка. Чи ті самі теперішні так звані еліти Татарстану, Калмикії, чи, не знаю, там інших країв, які просто зараз стали такими, ну, знаєте, такими серйозними олігархічними кланами, політико-олігархічними кланами, які, як на мене, точно не мали би бути керівниками вільних держав, тому що вони тісно зв'язані Кремлем, є їхніми прямими представниками, прямими агентами, і так це було в історії, так це і є в сучасності. Саме тому я вважаю, що Україна має брати на себе, повторюся, місію підготовки таких майбутніх лідерів визвольних держав, передавати їм оці основи державотворення, вчити їх про те, як працює держава, налагоджувати ті міждержавні, міжнародні стосунки, в чому ми також дуже багато працюємо, і, відповідно, готувати їх до майбутніх демократичних перетворень в їхніх державах. Адже ми не маємо на місці тоталітарної чи авторитарної Московії створити, там, не знаю, десяток чи сотню міні-Московії, нових режимів, там, кремлівський, бо Кремль, ми знаємо, є не лише в Москві, так? Умовно я кажу. Тому ми повинні розуміти, що це мають бути держави, які будуть базуватися на загальнолюдських, цивілізованих основах, демократичних основах. Над цим багато працюють наші, наприклад, партнери із форуму постдержав Росії, які відбуваються, ті форуми, ви знаєте, і в Європі, і в Азії. Японії, да, здається. Японії ті самі. І там, власне, от представники цих національно-визвольних рухів підписують вже навіть певні такі попередні угоди, які стосуються і те, що вони не матимуть між собою там претензій якихось по територіальних поділах, по кордонах, грубо кажучи, які готові розглядати програму ядерного роззброєння оцих новітніх держав і багато інших актуальних тем, які вони піднімають, от ставши таким майданчиком, власне, для спілкування між собою. Наша ще мета в цьому році, якщо все буде нормально, зібрати такий великий світовий, так би мовити, конгрес антиімперського блоку народів, який би допоміг, власне, тематику цієї боротьби поневолених народів, тематику підтримки Україною їхньої боротьби вивести на міжнародний рівень, на належний міжнародний рівень. В першу чергу це йде мова дійсно про постсовєтські республіки, зокрема країни Балтії, які вже є в НАТО, які є в Європейському Союзі, і є добрим прикладом. Бо коли говорять вільні народи, що для них є Україна прикладом, я погоджуюся абсолютно, але не виключно Україна. Є ті самі країни Балтії, наприклад, так, які можуть бути зразком до розвитку, і вони близькі, наприклад, тим самим Карелам, Поморам або іншим державним утворенням чи національним, які можуть виникати десь недалеко на кордонах балтійських, так би мовити. Тому ми плануємо в цьому році, якщо все буде нормально, відбути такий великий конгрес, світовий конгрес антиімперського блоку народів, де внести в міжнародний порядок денний, окей, не першим питанням, бо перше питання наразі таки є перемога України, але в топ, якби, порядок денний вести питання цієї деінтеграції, деколонізації Московської імперії і права народів, міжнародного затвердженого права на національне самовизначення,
на боротьбу за свою свободу. Пане Олеже, ну я дякую вам за таку ну, глибинну, кваліфіковану розмову. Да, не вистачало в нашому інформаційному полі ну, людину з таким стратегічним баченням. Да, це я дійсно вам багато говорю. Да. Дякую. Я вам дякую за добрі слова, за запрошення і закликаю і вас запрошую, і всіх наших глядачів до і осмислення цієї проблематики, і до співпраці, до допомоги. Тобто, давайте наразі піднімати цю тему, її, даруйте, популяризувати на своїх ресурсах, відвідувати наші ресурси АБНівські. Нагадаю, це і сайт, і сторінка в Фейсбуці, і скоро у нас, до речі, анонсую, буде цікавий проект і в Тіктоці, тому що треба все розвивати, треба йти много з часом, як це робили наші попередники. І тільки спільними зусиллями. Це є дуже велика спільна справа, і це заради і наших попередників, і заради наших дітей і нащадків, які би мали вже жити не лише в вільній, звільненій, оновленій Україні, але й без тієї загрози з півночі, яка висить над нами вже майже тисячоліття постійно. Врешті-решт, можливо, ми і є тим поколінням, які цю загрозу повинні таки ліквідувати остаточно. Так, я з вами повністю погоджуюся і буду підтримувати, слідкувати, популяризувати. Дякую вам. Годину вичерпана. Відпускаю вас. Можливо, ще там в наступному домовимося про бесіди. Тоді до побачення і успіхів вам. До побачення. Слава Україні! Героям слава. До побачення. Щасливо.